508-й день повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти нас із вами. 508-й день спротиву, і це означає лише одне: ми ще на один день ближчі до перемоги і до краху Росії, до краху імперії, яка на нас напала. Вітаю вас, мене звати Арсен Цимбалюк, і найближчу годину проведемо разом у межах марафону на 24-му. Цікаві події відбуваються зараз на Сході. Я маю на увазі не Схід України, а взагалі те, що прийнято називати Сходом, далеким Сходом цієї планети. Китайська морська флотилія вирушила в неділю з місць своєї дислокації, щоб приєднатися до російських військово-морських, а також повітряних сил. Ці події розгортаються просто зараз у Японському морі. Там Росія і Китай проводять, як ви вже здогадалися, спільні навчання. Називаються вони «Північ взаємодія 2023». І знаменують собою розширення військової співпраці між Китаєм та Росією. Ну і все це відбувається, ви ж, знову ж таки, прекрасно розумієте, на тлі яких подій. На тлі подій, які стосуються нас усіх уже майже півтора року, на тлі повномасштабного вторгнення і на тлі того, що Китай, ну, начебто не допомагає Росії зброєю, Росія начебто не отримає її від Китаю, хоча різні ми чули дані в ЗМІ про те, що і боєприпаси китайського виробництва також знаходили на полі бою. Вочевидь, поки що не підтвердилося, бо, я думаю, якби підтвердилося, був би величезний скандал. Але чого вартує сама по собі ось така співпраця? Це сигнал до того, що Росія та Китай потенційно готуються до протистояння зі Сполученими Штатами там, у тому регіоні. А чому зі Сполученими Штатами? Ну, тому що Сполучені Штати – це найближчий партнер Тайваню. Тайваню, який Китай не визнає, і який, все-таки, судячи з симптомів, більшості симптомів, на який готовий посягати років за 4-5 у 2027-му, то от, власне, тепер і Росія в цих, ну, планових, вони ж не сьогодні про них домовилися, в цих навчаннях бере участь. Значить, як, знову ж таки, офіційно пояснюють ці навчання? Навчання направлені на гарантування безпеки на стратегічних водних шляхах. Китайська флотилія, це в цьому випадку вона представлена 5 бойовими кораблями і 4 корабельними вертольотами, вийшла зі східного порту Циндао і з російськими військами, з російською технікою зустрінеться, як вони кажуть, в заздалегідь обумовленому районі. І от це все відбувається на тлі ще однієї заяви, яка привертає особисто мою увагу, як журналіста і як оглядача. Це заява Бена Волеса, людини, яка останнім часом наробила галасу, хоча десь все-таки цей галас перебільшений. Але, ну, давайте так, зрештою, Бен Волес, міністр оборони Великої Британії, це людина, яка зробила чимало для перемоги України і Заходу колективного у війні проти Росії. І її східних патронів. Теж можемо десь називати вже Китай патроном Росії. То ось що Бен Волес каже тепер, що Росія залишатиметься серйозною загрозою у майбутньому, і його, як міністра оборони Великої Британії, поки що міністра оборони, бо він вже готується йти у відставку, його турбує небезпека прямого зіткнення з Росією, як випадкового, так і навмисного. Ну, ясна річ, що не Британія планує нападати на Росію, а вони побоюються, що Росія нападе на Велику Британію. Знову ж таки, це все корелюється із заявами Вашингтону, із заявами, в принципі, НАТО про те, що, ну, найстрашніше, що може статися, це пряме зіткнення із Росією, це Третя світова війна, не дай Боже країні НАТО
встрягти у таку війну, не дай Боже. Ну і от бачите, Волес каже, що так, дуже його це непокоїть. І також він серйозно стурбований загрозою, яка зростає від Китаю, від намірів Китаю щодо Тайваню. Ну і також Аль-Каїду і ІДІЛ також згадує, але передусім його слова стосуються Росії. Давайте я процитую. Якщо Путін програє в Україні, його це дуже зачепить. У нього все ще є повітряні сили і флот, і ми бачимо, що цей флот здійснює доволі агресивні маневри. У наступні 3-4 роки він ще може завдати удару, каже Бен Волес. І Путін, за його словами, ще не закінчив і буде шукати винних у своїх неприємностях. Ну і нібито навіть до заколоту Пригожина могли бути причетні британці. І от таке, знаєте, вже підбиваючи підсумок, точніше просто фіналізуючи низку заяв від Бена Волеса, він каже, що Росія потенційно може атакувати підводні комунікації союзників, які забезпечують передачу даних та енергоресурсів. 40% європейських енергоресурсів надходить з газових родовищ Норвегії. Уявіть, наскільки це вразливе місце, каже Бен Волес. І от Тарас Загородній, політолог, долучається до прямого ефіру на 24-му. Так, пане Тарасе, вітаю вас і слава Україні! Доброго дня, героям слава! Я хочу з вами обговорити сьогодні наших західних друзів, з вашого дозволу, наших партнерів, наших, ну, справді, великих друзів, які в тому числі і серйозно допомагають перемагати у цій війні, але і дозволяють собі різні заяви, на яких, до речі, нещодавно в ефірі 24-го акцентував увагу і представник Офісу Президента Михайло Подоляк, назвавши деякі заяви інфантильними і такими, що, будучи відірваними від контексту, дуже-дуже підіграють російській пропаганді. Ну, а те, що відірвані чи не відірвані від контексту, я просто як журналіст можу сказати, що так працює, в принципі, людська психіка. Воно реагує тільки на щось нове. І навіть якщо там суперкласний контекст, якщо там дифірамби співаються і так далі, є річ, яка є новою і при цьому негативною, буде сприйматися тільки ця річ. Жодного позитивного контексту можна просто забути. Новинні заголовки працюють саме так, новини працюють тільки так і ніяк інакше, інакше б, ну, просто немає сенсу взагалі виробляти новини. То я давайте розпочну нашу розмову з цієї заяви Бена Волеса, з якою я, власне, підводився. Тут три цікаві речі. По-перше, його турбує, що може бути пряме зіткнення із Росією. Випадкове чи навмисне, не так важливо, але він сказав, що дуже цим стурбований. По-друге, ну, він став розмірковувати про те, а що ж там зараз відчуває Путін, а що ж, значить, він почне там відігруватися на, в тому числі, можливо, на британцях через оцей заколот пригожинський, значить, і що він оцей, як загнаний звір, ну, читається, він так прямо не сказав, але читається в словах Волеса. І по-третє, що, значить, Росія потенційно може атакувати підводні комунікації союзників, і що там 40% енергоресурсів європейських під загрозою, бо, ну, може статися те, що сталося із «Північним потоком-2». Знову ж таки, давайте розпочну це в контексті того, наскільки це, взагалі, в принципі, важливо, що лунають подібні заяви на Заході. Чи все-таки це з того розряду, про який говорить Подоляк, ну, який такий один із інформаційних, я не знаю, лідерів, передовиків Офісу Президента і, в принципі, українського інформаційного порядку денного, чи варто нам дослухатися до цих заяв, бо вони дуже важливі, і, ну, треба мати це на увазі, чи все-таки це нашим західним друзям потрібно зменшувати оцей градус і не говорити отак от публічно про ці ризики, бо це все-таки грає на руку російській пропаганді? Ну, дивіться, Бен Уоллес все ж таки міністр оборони Великобританії, так? І тому він описує ті ризики, які загрожують і Великобританії, взагалі, західному світу, і тому він описує це для того, щоб це почув, в тому числі, народ Великобританії. І тому, звичайно, що дослухатися треба, нічого ми заборонити їм не можемо. Це їхня позиція. Ми повинні уважно за цим стежити, звичайно, і враховувати
різниці підходів різних країн до війни в Україні, наприклад, в стосунках з Російською Федерацією, для того, щоб будувати відповідну політику власну, в тому числі. Тому що, знаєте, от одна з причин, наприклад, чому от Українській Народній Республіці не вдалося в 17-му році витворитися і стати державою, це якраз було ігнорування зовнішнього контексту. Так? Не могли зрозуміти, всі, знаєте, були зайняті тим, хто тут буде з'ясовував, хто тут головний, так? Один з одним билися і не розуміли зовнішній контекст, а потім дивувалися, чому тоді там ігнорувала Антанта, Америка ігнорувала Україну і так далі. Тому що треба слід бути вбудованими в зовнішні контексти і розуміти, що відбувається в світі. І тому тут ми повинні розуміти, що, наприклад, у Європи, загальний острів, про який говорив пан Уоллес, це, звичайно, що вони не хочуть допустити звинувачення Росії, в першу чергу, у зіткненні, прямому зіткненні з ними. Це достатньо болюча тема не тільки для британців, а й болюча тема і для Європи, і болюча тема для Байдена, в тому числі тому, що Трамп активно на цьому спекулює. Далі, ми повинні розуміти, що у європейців до Росії та Китаю, та у американців до Росії, до Китаю різне ставлення. І це в дійсності створює деякі проблеми, в тому числі в Україні. Чому? У європейців підхід до Росії, що вони вже усвідомлюють загрозу з боку Росії, а от до Китаю як більше партнера. А у американців навпаки. У них більше питання, що Китай – це ворог, так, і з потенційним конфліктом у найближчий час, в середньостроковій перспективі. А до Росії там таке питання. Вони не вважаються зовсім, що вони є зовсім їх ворогом. Щоб ми розуміли, як побудовано світ, для того, щоб ми не будували власну політику в тому числі. До всього слід дослухатися. Тому що будь-які публічні заяви високопосадовців за кордоном, вони мають на меті донести народу тих країн політику і показати, як куди вони будуть рухатись. Тому слід, звичайно, дослухатися, дивитися, що вони говорять, і використовувати різні їхні мотиви для того, щоб вирішувати власні проблеми в першу чергу. Загально ми повинні розуміти, от з підсумків того саміту і те, що відбувся. Я, до речі, вважаю, що саміт досить непогано пройшов, незважаючи на, знаєте, у нас крики, стогони деяких дуже таких людей імпульсивних, які вважають, що там так на Зеленського всі образились, що не треба було так робити. Ну, я вважаю, спробували кавалерійським наскоком заскочити в НАТО. Не вийшло. Треба було пробувати все. Я не вважаю, що це велика проблема, і треба переходити просто до плану Б і використовувати ту обстановку, яка є. Єдине, знаєте, щоб ми повинні розуміти, вся нація повинна розуміти, що ми повинні більше брати питання безпеки на себе. В першу чергу це стосується розвитку власного ВПК і власного озброєння, щоб ми не залежали від примх західних політиків, які з різних причин можуть або не додавати зброю, або десь затримувати. А хтось пішов у відставку, це там, знаєте, прогалина намалювалася. Вчасно щось не відправили, ми повинні розуміти, що нам потрібен власний ВПК. І ми повинні розуміти одну просту річ, що перемовини щодо вступу України в НАТО і взагалі союзницькі відносини з англосаксами, в першу чергу, будуть веселіше йти, чим тістіше ми будемо гамселити Російську Федерацію. А гамселити її можна тільки на її території, власною зброєю. Чим частіше туди будуть прилітати ракети, чим частіше туди буде, вони будуть відчувати війну на своїй території, тим швидше буде закінчуватись війна. І, знаєте, як не парадоксально, тим більше нам будуть допомагати.
Тому що цей світ достатньо цинічно побудований, це доведено, до речі, Ізраїлю. Чим люблять і допомагають крутим пацанам, які можуть поставити себе на районі, так? Які вміють показувати, що вони діють, які вміють показувати, що їх чіпати не треба. От таким допомагають. Чому? Логіка ж Заходу, вона ж побудована на наступному, що вони хочуть бачити сильного партнера, який може вирішувати проблеми, а не того, а не тягаря, яким потрібно завжди допомагати. Тому ми повинні сконцентрувати всі зусилля нашої економіки на виробництві власної зброї, власного озброєння. Українці повинні за це слідкувати за витратами і наших органів місцевої влади, і центральних органів влади. Ресурс не треба зараз озелененням займатися, перекладати в бурківку, знаєте, фарбувати якісь стадіони, робити. Все повинно йти зараз в озброєння, тільки в озброєння. Все інше може почекати. І тільки в такому форматі ми будемо цікаві НАТО. Знаєте, як Аль Капоне говорив, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Угу. От таких крутих пацанів, які будуть гамселити Росію, от і задоволення будуть брати в НАТО, тому що ми самі по собі будемо допомагати НАТО ставати сильнішими. Ви знаєте, я пропоную зараз моделювати ситуацію, трошки зазирнути в майбутнє. Моделюємо ситуацію, що так, ми вкладаємо зараз набагато більше в озброєння. Ми от зараз з вами критикуємо, так? Хтось з наших зараз бійців Збройних сил України також видав серйозну таку урочисту промову нещодавно. Зараз суспільство також буде цією темою, так знаєте, зацікавлено. Наші соціологічні опитування покажуть, що та суспільство не хоче бруківку, суспільство хоче бавовну в Росії, вийде у нас президент, ну ще там місяць вони походять, подумають, як це зазвичай, потім президент вийде і скаже, ну все, тепер ніяких більше бруківок, тепер, значить, літаки летять, будемо всіх бомбити, ракети летять, да? Такою міцною рукою, як це часто бувало у нас, особливо до повномасштабного вторгнення, і зараз, в принципі, десь в окремих речах також таку поведінку фіксуємо. Я не до того, що це там погано чи добре, це просто особливості такої публічної політики Зеленського, то моделюємо ситуацію, що так воно є, ми там Росію перемагаємо, і дай Боже, навіть цього року, якщо будемо добре гасити по тій території російській. І тут в якийсь момент настає час, там, не знаю, X, так само, як нам здавалося 24 числа червня, десь до певної міри, що все-таки ми наблизились так до цього часу X. От, але тоді ми, ясна річ, ну, реальніше набагато наблизимося, російська армія буде послаблена, в російських, значить, там, військових буде розброд шатання, політичні кола тим паче, вже навіть їхній так званий народ не буде розуміти, кому вірити і куди йти. І тут, значить, Росія на межі і поразки, і на межі розпаду, ну, ясна річ, як для мене це очевидно, просто з огляду на всі відні. І тут знову, не дай Боже, я просто моделюю ситуацію. Невже бере глава ЦРУ слухавку, дзвонить в Москву на Ришкіну і каже, ви ж там тільки не розпадіться, ми вас підтримуємо, от ви нормальні, ну там ще почекайте, ми просто не хочемо, щоб ядерна зброя потрапила не в ті руки. Чи існує такий ризик, пане Тарасе? Бо от, ну, зараз, після 24 числа, відчуття саме таке, що колективний Захід на чолі зі Сполученими Штатами не готовий до розпаду Росії і навіть готовий боротися за режим Путіна, щоб тільки не допустити цього розпаду. Ну, дивіться, те, що у них є такий напрямок, це правда. Тобто, не будемо заперечувати, у них є таке. Але, знаєте, є Уільям Бьорс, який в дійсності взагалі займає достатньо русофільські позиції. Я от читав його книжку «Невидима сила», він же написав. Він свої, здогадайтеся, як Україну частіше за всіх він там згадував. Він якраз згадував там Україну частіше за всіх в своїй книзі, де чітко говорив, що слід враховувати інтереси Росії, і Україна не повинна бути членом НАТО, як і Грузія. Він же колишній посол в Росії, у нього там склалися достатньо такі теплі відносини. Тут питання, ми повинні менше зважати на це. От ключове питання. Коли ми будемо гамселити Росію,
нам, знаєте, буде байдуже, хто кому там телефонує і що там кого просить. Тому що ми самі будемо запускати ті процеси, які потрібні нам, так, а не окремим особам, в тому числі там у Сполучених Штатах Америки чи в Європі. Ми повинні захищати в першу чергу себе і враховувати свій інтерес. Якщо у них проблеми там з ядерним озброєнням та все іншим, ну, Україна може сказати, так в чому проблема. А Україна може забезпечувати збереження ядерного озброєння Росії, наприклад, ну там в глибині 400 кілометрів, наприклад. А у нас є, якщо ви так побоїтеся, що не зможете контролювати, ну, будь ласка, у нас є спецназ, ну, от є центр АВ, СБУ, там є різні підрозділи, от там той самий там Білий Вовк, який зараз активно нищить противника на території України. От вони можуть взяти під контроль ядерне озброєння Росії, якщо там виникне хаос, атомні електростанції, багато чого. Потрібний миротворчий контингент, ми можемо теж зібрати миротворчий контингент для стабілізації деяких регіонів. Ну так треба, тому що я ж говорю, треба розмовляти як круті пацани, а не, знаєте, чекати, що вони там скажуть, що вони там будуть переживати. Знаєте, я завжди в таких випадках, не знаю, вам вже говорив в ефірі вашого каналу, неодноразово наводив приклад Ізраїлю, який мало кого слухав, просто захищав свої інтереси. Ну, наприклад, шестиденна війна була у них в 67-му році. Їх же теж попереджали, що не треба нападати на, точніше не нападати, а робити превентивний удар по арабських арміях, які вже сконцентрувалися у них на кордонах. Їх же Франція сказала, ми не будемо постачати вам зброю, і вони припинили їм постачання зброї. Єдиний постачальник, до речі, зброї. Сполучені Штати попереджали, що не треба нападати. Ліндон Джонсон попереджав перед цим. Що зробив Ізраїль? Ізраїль зробив, як сказав легендарний голова Генерального штабу Ізраїлю, потім міністр оборони Моше Даян, зброю давайте, гроші давайте, а поради залишайте при собі. Вони вдарили, причому під час цього удару вони ще встигли потопити американський корабель зв'язку. Загинуло 30-50 американців. Моссад спиляв антенну з американського посольства для того, щоб вони не встигли повідомити, що війна почалася, для того, щоб вони вирішили своє питання. І що ви думаєте, що сталося після того, як вони продемонстрували успіх, захопили Сінайський півострів, Голландські висоти, західний берег ріки Йордан, вийшли до Єрусалиму і так далі. Американці почали їм допомагати зброєю, хоча до цього ігнорували 20 років. Тому що показали, що круті пацани. І що там, думаєте, не було там бажання? Ну, американці, що ви розуміли, взагалі Ізраїль вважали такою державою смертником. Вони з самого початку не вірили, що вона вистоїть, тому що дивилися на демографію, там 600 тисяч євреїв на початку оголошення незалежності було, проти мільйонів арабів навколо. Вони, ну, добре, оголошуйте незалежність, але ми впевнені, що ви через місяць будете знищити. Не вийшло. Далі Ізраїль, там, станом на 67-й рік, там взагалі було 2,5 мільйони населення. Вижили. Війна судного дня, 73-й рік, 2 мільйони населення. Ледь втрималися, але вижили. Але вирішували питання, врешті-решт досягнули того, що зараз вони досягнули. І, знаєте, менше треба слухати що, і переживати за різних людей. Слід діяти і показувати клас. І тоді будуть допомагати. Як я сказав, цей світ середньовіччя, в принципі, не сильно помінявся. Сильних люблять, сильних поважають. Ті, хто можуть нав'язувати власний порядок денний. А безпека, в першу чергу, теж в тому числі в наших руках. Пане Тарасе, тобто от те, що, скажімо так, русські добровольці, та, русський добровольський корпус і Легіон Свободи Росії пішли на територію Білгородщини, використовуючи саме західне озброєння, то це така от проба пера такого ізраїльського варіанту, можемо так це трактувати? Ні, вони забороняють західну зброю використовувати. Тому я говорю, що повинна бути власна зброя, власні автомати. Але ж використали, пане Тарасе, але ж вони пішли саме з західна, на хамвеях вони туди поїхали. Ну, потім вони вже на інших їздили. Ну, треба робити власні, що у нас на цьому, в Кременчуці робилися, в тому числі, бронівики. Штампуйте бронівики власного виробництва, їздите де завгодно. Захід же чітко нам сказав.
Робіть з Росією все, що завгодно, тільки не нашою зброєю. Вони ще півроку тому це сказали. Окей, тоді давайте змоделюємо ще таку ситуацію. Я думаю, просто зараз у нас, знаєте, така після цього мятежа, бунту в Росії і після саміту НАТО, і, в принципі, після того, що передувало цим подіям, я маю на увазі теракт на Каховський ГЕС, ну, потрібно підбити якісь такі проміжні підсумки, бо, ну, схоже, все-таки ситуація певним чином змінилася і потрібно її прояснити. Давайте змоделюємо ще одну річ. Умовно кажучи, в Україні, ну, дай Боже, там зберігається якийсь серйозний ударний кулак, попри контрнаступ, навіть після контрнаступу, або... Чи там, умовно кажучи, навіть впираються, знову ж таки, наші військові довгий час, кілька місяців не можуть серйозно прорвати оборону. Модулюємо ситуацію. Чи можемо ми, використовуючи це озброєння, наприклад, піти на північ і взяти Мінськ, звільнити від режиму Лукашенка? Що тоді? Це питання, до речі. Щодо Росії є чітка пересторога, а щодо Мінську це невідомо, до речі, чи можна там використовувати західну зброю. Ну, принаймні, ми поки що не чули ніяких застережень, чи можна там. Хоча я не виключаю, що там теж якісь є обмеження. Ну, дивіться, стосовно Мінську, поки що ситуація достатньо складна. Я думаю, що і Захід не дуже хоче теж змінено, принаймні, зараз Лукашенка, плюс за Лукашенка стоїть Китай. Ми про це повинні розуміти, але це не означає, що він застрахований від того, що з'являться шахтарі, доярки та інші невстановлені особи на території Білорусі. Знову таки, ми повинні розуміти, що до яких ми, звичайно, не будемо мати ніяких відносин. Uh-huh. Ми повинні розуміти, що чим жорсткіше ми будемо, як я сказав, ставити себе на районі, тим більше на нас будуть звертати увагу і з нами спілкуватися. Той саме Китай, ті саме Сполучені Штати Америки і так далі. Так побудований світ. А тому що, в принципі, забезпечити безпеку наших північних кордонів – це в наших інтересах, щоб Росія в тому числі витрачала додаткові ресурси на охорону своїх кордонів, наприклад, з боку Білорусі. І нам цікава гарна громадянська війна в Росії. Тому ми повинні вболівати за всі команди, які там борються зараз, бо Пригожин, замість Пригожина і всі інші. Але, знову таки, ми все рівно повертаємося до того, що нам потрібна власна зброя. І стрілецька зброя, і ракетна зброя, і власні дрони в промислових масштабах, так? І багато чого іншого для того, щоб не залежати від політичної кон'юнктури різних країн. А там можуть бути, як я вам сказав, зовсім різні інтереси. І вони не завжди будуть співпадати з українськими, ми повинні це розуміти. Дивіться, просто за цією логікою, якщо ви так продовжувати, то теоретично можна було би зібрати українське, радянське озброєння з різних фронтів, залишився тільки західне там. І, умовно кажучи, влаштувати щось на кшталт, ну, наприклад, того ж таки рейду РДК, або того ж таки рейду Пригожина, і зайти на територію Росії, та, умовно кажучи, піти на Москву з радянським озброєнням. Пригожин пройшов за добу від польових лагерів 1000 кілометрів, від Чернігівської області до Москви в районі 400 кілометрів. І, наскільки я знаю, там якихось серйозних перешкод у вигляді блокпостів, постійної військ з якоїсь серйозно розгорнутою технікою там немає. То чи взагалі такий варіант, ну, потенційно, політично, у всякому разі, можна розглядати? Чи це, ну, от, напевно, буде застосована ядерна зброя? І ще й Захід потім скаже, що так це ж Україна агресор. Подивіться, вони правильно зробили, що вони вгатили по тій Україні. Ні, дивіться, Захід сказав, бити по території Росії тільки власного виробництва зброї. Я впевнений, що РДК і Легіон Свободи це теж було погоджено з Заходом. Вони, в принципі, готові на те, щоб Україна вела гібридну війну. Тут питання, ну, радянської зброї ж мало залишилось, давайте будемо відверті. Потрібні нові зразки зброї, потрібна нова техніка, яку треба виробляти в Україні. Краще починати з терору от російських військових, ну, так, наприклад, як в Краснодарі, вийшов там, да, побігав, раптом самогубство, да, 4 кулі в живіт і 4 кулі в спину.
Ну от це вже тактика Масаду. Перестріляли 10, а 100 обісралися там. Да? Нехай бояться. Як в таких випадках говорить СБУ, ми нічого не підтверджуємо та не спростовуємо. А пан Малюк ще на додачу говорить, але обіцяємо, що нічого крім смерті вас не чекає. Тобто удари по інфраструктурі, в першу чергу, вглиб Російської Федерації, знищення їх військового потенціалу, для цього ракетна техніка потрібна, в першу чергу. Ну і, звичайно, що різні способи дезінтеграції Російської Федерації і дестабілізації її. Ну, не знаю, тут вже питання до тих, хто буде безпосередньо планувати такі операції, чи потрібні зараз на даний час створювати рейди. Це, ну, таке поки що питання, тому що Росія поки що так не хитнулася. А коли там почнеться колотнеча один з одним, ну, я думаю, що цілком можливо це робити, а чому би ні. Пане Тарасе, дякую вам величезне. Я думаю, що ми на цьому наш такий проміжний аналіз будемо завершувати. Дякую, що долучилися. Тарас Загородній, політолог, встигли сьогодні обговорити, бачите, змоделювати багато різних ситуацій і, ну, власне, підбити підсумки того, що спостерігали за останній місяць-півтора. От, зокрема, я маю на увазі в контексті реакції наших західних друзів і партнерів на ті чи інші події, які відбувалися на території і України, і Росії. От від підриву Каховської ГЕС до Пригожинського бунту в Росії. От просто зараз, ви знаєте, я хочу з вами, у мене залишається 9 хвилин, я хочу їх використати максимально ефективно. Давайте спершу про те, що видав Путін, і потім про продовження, таке, знаєте, художнє продовження його нісенітниць. Значить, по-перше, Путін заговорив уперше від моменту передачі, навіть моменту політичного оголошення про ухвалення політичного рішення надати Україні касетні боєприпаси. Путін вперше відтоді про це заговорив. І сказав таку річ, що, мовляв, Росія ж буде відповідати. І відповідати зеркальними дійствами. Що таке зеркальні дійства? От мені просто цікаво у випадку касетних боєприпасів. Які дзеркала вони, куди поставлять? Касетні боєприпаси, вони свої використовували в неймовірних кількостях і продовжують використовувати. От як тільки з'являється, вони зразу все, що тільки можна. Фосфор як застосовували, так і застосовують. Гранати з газом, хімічну зброю, як застосовували, так і застосовують. Було б що застосовувати. Ну, у випадку росіян як? Якщо вони мають чим стріляти, вони стріляють. І по-іншому ніяк. Але Путін, ну, судячи з усього, для власної такої аудиторії, почав розповідати про те, що в Росії є достатній запас различного роду касетних боєприпасів. Различного роду, підкреслює, существо. До сих пор ми цього не робили. Зараз деякі українські захисники сміються, деяким не весело. Ну, я маю на увазі ті, на жаль, хто пережив вже обстріли. Ну, я думаю, що все-таки зараз настрій трошки краще, бо тепер ці касетні боєприпаси з'явились у України. І, судячи з усього, американські касетні боєприпаси – це набагато більш ефективна зброя. Не дочекаюся вже, ну, нарешті, що сподіваюся, що дочекаюся найближчим часом, і ми з вами кадрів застосування касетних боєприпасів десь на теренах Запоріжжя або на теренах якихось інших українських областей, де йдуть поки що, на жаль, бойові дії. І з нетерпінням чекаємо на результати застосування касетних боєприпасів. І просто хочу підкреслити, що Путін – це клоун, в якого ніяких касетних боєприпасів, якщо він їх не застосовує, то, значить, їх немає. А якщо застосовує, ну, то, значить, скільки може, стільки й застосовує. Я зараз не на полі бою, я не можу точно сказати, коли і скільки було витрачено таких касетних боєприпасів, але випадків безліч. І це, звісно, така, знаєте, абсолютно клоунська лякалка для своїх. Якщо вони будуть приміняться проти нас, ми оставляємо за собою право на зеркальні дії, сказав Путін, для пропаганди своєї. Ну що ж, нехай вони там трошки потішаться, а потім нехай вони забирають
ці свої білі лади, чи ці квитки на концерти, чи квитки в цирк, чим там зараз радують сім'ї героїв спецоперації. Героїв спецоперації буде ставати дедалі більше, таких от, ну, за яких російська влада дякує так чи інакше, там, від шуб до дрів, від білої лади до квитків у цирк, ну, такий повний спектр подяки за те, що віддали своє життя, незрозуміло за що. То, продовжуючи вже, власне, цю тему, хочу поговорити з вами про цю російську оборонку. З'явилася неймовірна просто картина, це відеоролик, на якому продемонстровано гордість російського автопрома. Це УАЗ Хантер, який коштує 1,5 мільйона рублів. Аналогів нет, не те, що нет, а бить не може. Чому? Тому що в цій машині було задіяно абсолютно унікальну розробку під назвою «Пластилін». Автомобіль з пластиліну – це те, що потрібно росіянам на полі бою. І це те, до чого я закликаю російську оборонку дедалі більше виробляти ось саме такої техніки. Ну, пригадуємо з вами заяву голови так званої Держдуми про те, що чергову, не раз він про це говорив, але давайте пересядемо на російський автопром. І от давайте тепер сподіватися і вірити у те, що ми побачимо їх от, власне, на такій техніці вже найближчим часом. Я от спеціально хочу зараз подивитися це разом з вами зі свого екрану. Чому? Тому що хочу одразу прокоментувати те, що ми з вами просто зараз бачитимемо. Я прошу колег вивести, якщо маємо технічну змогу, так, саме те, що бачу я на екрані. Ну, давайте поїхали, подивимося на диво російського автопрому. Замечательний у вас Хантер. Капот уже рваный. Справа причем такого нет. То сварка называется как насрал. Это что, пластилин, блин? Давайте на цьому на секундочку зупинимося, зробимо акцент. І ще раз, ми з вами зараз на повному серйозі побачили пластилін. Це казала людина, яка не просто там, ну, от, дивилася на це, як ми зараз на картинці. Це була людина, яка торкалася цього, ну, цієї суспензії, що це таке. Так чи інакше, добре заліпили. В принципі, по перших кадрах ми вже зрозуміли з вами, що це за автомобіль з перекошеним капотом і рваним, як було сказано. А тепер, ну, власне, продовжуємо огляд. Пластилін – це ще не все. Хлопать надо. Уплотнитель задней двери уже растрескался. Мир роскоши и комфорта. Это что такое? Не просто мир розкоши і комфорта. Це, я хочу підчеркнути, русський мир розкоши і комфорта. Дивимось далі. Самостоятельно что-то можно подключать. Так, чтобы не запачкать, не дай бог. Хотя что пачкать, ведь все, одна резина сплошная. О, тут и запашина. Это инородно смотрится, уберите это, пожалуйста. Ку-ку, а под лукером у нас что? Правильно, ржавчина, вот там что. О, на этом сколько. Ну от, власне, якось так. Я не знаю, що чекає на автора цього відео. Можливо, він вже оголошений в розшук, як враг народа і дискредитуючий російський автопром за границі і до границі. Ну, але з іншого боку, знаєте, оця вся іронія, її варто відкинути. Тому що насправді ці автомобілі будуть виконувати свої функції як належне. Там було, значить, і на що він там нарікав, і на те, що тхне в автомобілі, і на те, що, ну, незрозуміло взагалі, що там всередині, яка начинка, все порожньо. Так воно і не треба.
і воно там має тхнути, тому що в цих автомобілях можуть робити тільки одне. Їхня основна і єдина функція – це доставка груза 200 обратно в Росію. Тому ну не треба дивуватися, що російський автопром вирішив не заморачуватися зайвий раз. Вони не потрібні для того, щоб брати участь у бойових діях. Вони не потрібні для того, щоб там їздили живі люди. Там їздять і будуть їздити тільки задвохсочені російські окупанти. Ну, але, на жаль, такого добра в лапках, і не лише такого, а й набагато більш смертоносного, як би він там не працював через раз, які би там відмови не були, яка би не була стара ця техніка, її дуже багато. І, на жаль, вона продовжує вбивати українців. Тому, дорогі друзі, давайте ще раз, хто раптом ще не встиг сьогодні задонатити, задонатимо на дрони Камікадзе, на те, що ми збираємо просто зараз. Під Авдіївкою будуть і такі от автомобілі, і, я сподіваюся, танки, БМП, різна інша техніка. Ну, в ідеалі ще там артилерійські установки, протиповітряна оборона. Ну, все буде просто нищитися невеличкими дронами камікадзе, на які ми зараз збираємо там 500 тисяч гривень. Ну, дорогі друзі, я думаю, що воно того варте, щоб побачити, як воно горить. Як-ніяк ця техніка російська коштує набагато дорожче, ніж те, на що ми зараз збираємо. Раджу, закликаю долучитися. Бережіть себе, залишайтеся з 24-те. Мої колеги продовжать марафон вже буквально за 15-20 хвилин. Слава Україні!